Першими о 17:45 11 червня отримали повідомлення про тіло людини у річці Терешул поблизу села Тарасівка рятувальники. Ще через годину о 18:45 надійшло ще одне повідомлення про виявлення двох тіл чоловічої статі на відстані від того місця, де на значній відстані від того місця, де знайдено було першого загиблого. Знову ж таки, ще через годину надійшло третє повідомлення про виявлення ще двох тіл осіб чоловічої статі. Вантажівка знаходилася на значній відстані, десь близько 3 кілометрів від того місця, де знайшли тіла людей. Попередня інформація вважається такою, що під час руху гірськими стежками вантажний автомобіль накрив силовий потік. Як наслідок, машина пошкоджена, в салоні, вірніше, в автомобілі перебувало 5 людей, всі вони загинули. В операції пошуку та вилучення 5 загиблих чоловіків задіяли 8 рятувальників, 15 поліцейських та майже 30 місцевих жителів. Згідно з інформацією, яку оприлюднили на сторінці Facebook Роман Келемен, люди пішли на заготівлю дрів. Машина зірвалася згори та впала у річку. Серед жертв – місцеві жителі та працівники лісгоспу. До ДТП безпосередньо працівники лісгоспу ніякого відношення не мають, так як у лісгоспа немає власного автотранспорту, а серед 5 загиблих дійсно є 2 працівники лісгоспу, які поверталися з роботи і попали під негоду. Орієнтовно в 17:20 наших 2 лісорубів, працівників державного підприємства «Тячівське лісове господарство», поверталися з роботи додому. Поблизу села, де вони проживають у лісі, в густому місці, їх застала дуже сильна злива з градом, яка спровокувала силовий потік. І цей силовий потік зніс їх, а заодно і машину якусь із села, ЗІЛ-131, з трьома, нам відомі їхні прізвища, але то не наші працівники, жителями села Тарасівки. Від вантаження там не повинно було бути ніяких, бо там вже не було людей. І не планувалося. Там одна машина зранку була, її відпустили і все. А люди офіційно поверталися з роботи. До поліції повідомлення надійшло о 19:00. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група. Наразі обставини інциденту з'ясовують правоохоронці. Під час обстеження території виявила тіла 5 осіб. Вони були розміщені на різній відстані. Так само було виявлено автомобіль, вантажівку марки ЗІЛ у перевернутому стані. Тіла були розміщені вздовж річки. От йде мова про громадян, місцеві мешканці від 28 до 56 років, всі чоловіки. Вони загинули. Попередньою причиною аварії є те, що внаслідок негоди авто перекинулося, а в зв'язку з тим, що була сильна злива, піднявся рівень води, і, власне, це спровокувало те, що тіла рознесло по території. Слідство ведуть працівники відділу з розслідування злочинів у сфері транспорту обласного управління Нацполіції. Відкрито провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб. Наразі призначено ряд експертиз, у результаті яких встановлять остаточні причини аварії.